Більшість виборчих дільниць відкрилися вчасно. У школі номер 26 по округу номер 25 зранку навіть зібралась невелика черга. Вдома будуть голосувати 15 осіб. На перші години прийшли здебільшого люди середнього та похилого віку. Розпорядок дня такий, що я уїжджаю в 12 годин на поїздках. Успіть сюди і туди? Я вважаю, що не була черга. Іноді буває і більше.